У Чернівцях від мінингіту померла дитина. У неділю 10-річний хлопчик поскаржився на сильний головний біль та нудоту. Його ушпиталили до обласної дитячої лікарні у важкому стані. Реаніматологи усю ніч боролися за життя дитини, але над ранок хлопчик помер. Зараз медики обстежують усіх, хто контактував з хворим. Насамперед учнів і вчителів школи, де навчався третьокласник. Це 30 дітей, учнів школи та 6 дорослих, які є персоналом та вчителями цієї школи. Ми отримуємо попередні результати лабораторних обстежень для того, щоб встановити, який збудник викликав це захворювання. Можуть бути пневмококи, менінгококи, гемофільна паличка.